Дмитро Левус, політолог-міжнародник, долучається до нашого етеру. Пане Дмитре, наші вам вітання. Вітаю. Пане Дмитре, безумовно, присутність Китаю на саміті у Саудівській Аравії – це хороший сигнал. Але давайте розпочнемо обговорення даного питання із присутності України, із делегації України, ініціювання України. Ну і, власне, самого саміту, так? Так, самого саміту. Обговорюватимуть український, що важливо тут наголосити, мирний план. Чого очікуєте особисто ви, яких результатів і з чим повернеться українська делегація? Ну, треба розглядати, мабуть, нинішній саміт в Саудівській Аравії не відірвано від того, що відбувається, а взагалі більш конкретно з такої української політики щодо встановлення миру і перемоги у війні з Російською Федерацією. І це вже дійсно, так, ми бачимо, що дійсно є система, да, бо був подібний саміт в Копенгагені. І, до речі, ми бачимо таку гнучкість української політики. Це в Саудівській Аравії, це дійсно за українською ініціативою, це вміння, знову ж таки, залучити ресурс інших гравців. І це зміна така, точніше, да, ну, можна казати навіть і про зміну певної такої спрямованості. Бо якщо в Копенгагені це йшлося більше про, ну, взагалі з країнами першого світу, то Саудівська Аравія сама по собі як майданчик для розгляду української формули миру, вона дуже показова і дуже зручна, і дійсно робить прорив. Бо, бачите, це, по-перше, і Саудівська Аравія сама по собі як країна, яка має свої окремі відносини з Російською Федерацією, але при цьому завдяки їй, наприклад, вдалося визволити із полону українських військових завдяки її посередництва, іноземців, які воювали на стороні України, яким у російському полоні загрожувала смерть, були навіть присуди з цього приводу, вироки. І це один момент. Другий момент. Саме от завдяки своєму такому положенню, як багатої країни, як водночас і монархії, такої відвертої монархії, це той майданчик, який не викликає якогось, ну, такого, знаєте, загубленості або розгубленості у країн глобального півдня. Тобто тут це той майданчик, де з глобальним півднем дозволяє говорити дуже відверто, і там саме там можна просувати. Пане Дмитре, а ми можемо розраховувати на якісь прориви з країнами, от які зараховуємо до глобального півдня? І, власне, а на кого тут, на вплив на кого ми більше розраховуємо? Що Саудівська Аравія є авторитетним майданчиком і авторитетною країною для, наприклад, країн Африки, де мусульманство поширено, чи цей майданчик зручний для того, аби говорити із великими країнами, що об'єднані в БРІКС, з тією ж Бразилією, Індією або що? Я гадаю, що і насправді і для Африки, і для БРІКСу, бо все ж таки, ну, це такий дещо нестандартний підхід, а от оцей прорив в арабський світ, який робить Україна, і просто тут слід же згадати, що в травні місяці президент України Зеленський був в цій самій Джидді на саміті Ліги арабських держав. І це взагалі було вперше в історії, коли Україна була представлена на саміті саме президентом. І тут, і це, до речі, знову ж таки на тій території, яку Росія вважає своєю, бо ну, тут Росія як успадкувала глобальну політику, це ж не російські там всі ці всякі там Єльцини та Путіни формували політику, вони успадкували політику
від Радянського Союзу глобального і африканську, де вони вимахують прапором антиколоніалізму арабського світу, де вони теж підтримують його нібито. Там Саудівська Аравія нібито трохи інша історія, але вони туди, так би мовити, автоматом, да, як впливовий гравець арабського світу заходять. І тут Україна, яка зайшла от на саміт Ліги Арабських Держав. І знову ж таки, тут виходить така ситуація, що Україна дійсно може говорити і з БРІКСами, і з африканськими країнами саме на цьому майданчику. І більше того, Україна ж, коли говорила про впровадження формули миру, то Зеленський саме там на саміті Ліги Арабських Держав сказав фразу про те, що якщо хтось не готовий повністю підтримувати формулу миру, до речі, це потім уже було і на Копенгагенському саміті, то ось є конкретні пункти, до яких ви можете приєднуватися. І от, наприклад, для африканських країн це про продовольчу безпеку, да, наприклад, йдеться. Для інших країн можуть бути актуальні інші пункти, які виконувати. Для нас головне, щоб просування йшло повністю. Да, ми, Україна все рівно не відмовляється від формули миру. І більше того, Україна готує глобальний саміт по українській формулі миру. Тобто це питання залишається. Тому і чим більше буде от такої синергії просування в різних по виконанню різних пунктів, по просуванню саме українського порядку денного, по залученню того ж самого глобального півдня, тут один із таких от просто, да, чому глобальний південь потрібен? Да, та хоча б навіть тому, що потрібні голосування на Генеральній асамблеї ООН. Як з'ясувалося, і давайте власне про це і поговоримо, пане Дмитре, про генеральний саміт ООН. Світові лідери можуть обговорити Україну і на полях саміту Генасамблеї ООН під час саміту G20 в Індії. Про це пише політико. Обидва заходи заплановані на вересень. За даними видання, ймовірно, буде ухвалена спільна заява глав держав. Сама Україна ж нібито розглядає цю зустріч як попередницю мирного саміту, який анонсувала раніше. Варто відзначити, що у саміті G20 візьмуть участь до 30 західних країн, які розвиваються, включаючи Індію, Бразилію, Індонезію, Єгипет і Мексику. Зустріч світових лідерів щодо України стане наступним кроком після саміту політичних радників у Копенгагені. І ось тут запитання, пане Дмитре, полягає в тому, що цих зустрічей достатньо велика кількість планується. Майданчики, принаймні, от є великі міжнародні майданчики. Генасамблея ООН в Нью-Йорку, саміт G20. І набір країн, ну і, зокрема, цікаво, що Бразилія, Мексика, які, ну, Мексика, припустимо, не дуже давно висловлювалася якось особливо. Але раніше вони взагалі виступали от просто за припинення вогню. Зараз вони дещо дрейфують у своїх оцінках і у своїх відгуках про українську ситуацію. От що це все дає нам? Чи можна сказати, що один за іншим саміт, ну, ця зустріч, конференція в Саудівській Аравії, потім можливі такі більш-менш структуровані наради в Нью-Йорку, в Індії, що вони приведуть до ґрунту, і там в листопаді може відбутися великий саміт миру? Я гадаю, що так, тому що, бачите, є приклад попереднього G20, да, на який Зеленський летів якраз через Саудівську Аравію. Да, тобто це, і він, як для України, він був проривним. До речі, саме там відбулася зустріч з бразильським президентом, який до цього, да, висловлювався, ну, аж надто неоднозначно. Да, от, за все хороше, проти всього поганого, і Україна мала б поступитися. От наразі є подібна ситуація, ну, вона не настільки подібна, але все ж таки, да, з Мексикою. Хоча насправді потенціал підтримки України безпосередньо в країні, він теж присутній. Це можна, да, про це говорити, він на різних рівнях присутній, від просто людського до там навіть інституційного. Тому саме ці майданчики, вони готують
цей великий саміт, який абсолютно тільки, ну, в такому порядку денному саміт тільки українському, в і це вони формують і погляди, бо насправді, от тут от приклад Бразилії і президента Лулу, він просто класичний, да, чому? Тому що, ну, це от повна відстороненість насправді від того, що відбувається в Європі, в Україні. Так само, до речі, як і приклад африканських лідерів, які привозили свій план. І спочатку це виглядало так, да, ну, ми тут план миру привезли, але давайте швиденько закінчуйте війну, бо нам зерно і добриво потрібні. А потім той самий Рамафоса на після от цієї епопеї з поїздками до України, потім до Росії з планом мирним на саміті Росія-Африка раптом говорить Путіну, а нам не потрібні подарунки. Да? Нам говорить потрібні інші речі. Пане Дмитре, але вишенька на торті, Китай, він теж буде говорити інші речі? Говорить інші речі? Він дрейфує якось у своїй позиції? З Китаю ми починали, чи ви погодитеся із висновками Wall Street Journal? Ну і, власне, я так, як ми бачимо, що на саміті будуть представлені країни, які займали таку нейтральну позицію, чи зміниться їхня позиція? Ну, чесно кажучи, я з приводу Китайської Народної Республіки, у мене є сумніви певні, бо ну, тут поразка Росії для них однозначно неприпустима, бо так, це супротивник, це молодший партнер, наприклад, в тій самій Африці, так мовити, який виконує брудну роботу з дестабілізації країн, де є вплив, зберігається вплив європейських країн. І, але з ментальної точки зору Китай однозначно накидує на себе. Якщо Росія може там зазнати поразки, то значить і ми можемо зазнати поразки. Але Кремль дійсно робить все можливе для того, аби ну, погляд Китаю був дещо врівноважений. І тут із зерновою угодою, коли ну, Китай теж перестає отримувати українське зерно, українську кукурудзу, він більше за все отримував. І з оці ігри з шантажем ядерною зброєю, які теж вони незрозумілі для Китайської Народної Республіки. Хоча я би тут поки що в прогнозах був, м'яко кажучи, обережним. До речі, представлятиме Китай на саміті у Саудівській Аравії, начебто, як вказують джерела, буде Лі Хуей, тобто спецпредставник, який відвідав Україну, а потім з візитом і поїхав до Росії. Певно, у нього склалося враження, і швидше за все він зможе донести свою позицію після відвідання як України, так і Росії, потім уже, коли він повернувся і до Китаю. Знаєте, я отут скажу таку річ, Китай волів би не брати участь у такому, ну, у цьому заході, да, насправді. От. І це, якщо це буде, то це само по собі вже успіх. Чому? Тому що, ну, це навіть, до речі, те, що про це йдеться на такому, на високому рівні, це насправді таке достатньо показово, бо Китай намагався навіть от створенням цієї позиції цього Лі Хуея, да, тобто показати, що він тут має окрему роль, грає, і тут тут, ну, ми принаймні бачимо, що там ця тема обговорюється, і вони вимушені брати участь на майданчиках, які не вони, да, або не які є стабільними, а які пропонує Україна підтримати той майданчик, який потім підтриманий Саудівською Аравією і іншими гравцями глобальними. Да? Тобто, як на мене, це само по собі вже достатньо показово. Пане Дмитре, а от є інша ще складова саме у китайській політиці останніх днів, мабуть, на цьому і завершимо. А це така зачистка тих кадрів в найвищому управлінні, які багато працювали із Москвою, які мають цей досвід, які там були представниками і так далі. От це чому? Дехто із аналітиків каже, що не варто, так би мовити, робити сильно райдужних для нас прогнозів із цього, що Китай може з інших причин робити, ухвалювати такі рішення. Але чому це відбувається? Який тут наслідок?
Ну, я мабуть, із тих самих, які говорять, не треба райдужних таких прогнозів робити. Бо насправді тут, як на мене, це більше означає взагалі посилення самовлади Сі, перебудови такої більшої концентрації влади у комуністичної партії. Ну, от, наприклад, новий міністр закордонних справ. Він водночас і очолює позицію цієї спеціальної канцелярії, ну тобто Міністерство закордонних справ Комуністичної партії Китаю. Да? Міністр оборони Лі Шаньфу, він теж він давно під західними санкціями. Да? Тобто, і те, що от, призначення. Цих там зміна керівників ракетних військ, вона теж, ну, вона така взагалі як для нас закрита, і в принципі теж схожа на те, що це просто от, ну, посилення саме безпосередньо вертикалі влади комуністичної. І знаєте, ще один момент, це, ну, Китай авторитарна країна, да, якщо не сказати більше. То ці перестановки, вони, ну, ми от бачимо зараз просто от конкретно в ситуації з Росією, коли ніби хтось все із цих російських керівників, як генерал Лапін, пропав, зник, все, його там вбили, застрелили або там в тюрмі сидять, а потім до нього приїжджає Путін з іконою. Це просто так мовити. Тобто все може змінитися. Якщо рішення ухвалює одна людина, то надто багато залежить від настрою цієї людини. Дякуємо вам, пане Дмитре. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Це Апостроф ТВ. Ми рухаємося до наступних тем.